Всім добрий день. Дружина поїхала з дітьми на вихідні до Куми на 3 дні. Що робити вдома? От скажіть, що робити вдома без дружини, без дітей? Будемо робити оцю столешницю, трохи ремонтувати її. Десь 2 місяці я її поставив. Це з горіха, вона була склеєна з 4 дошок. І через 2 місяці вона трошки стала примхлива. Зараз покажу. Ось на місцях склейки, я не знаю чому, це або ПВА було, клею недостатньо нанесено при склеєнні, чи була занадто волога. Вона, ось видно просвіт, вона розсохлася. Але не вся, спочатку йде норм, потім посередині розсохлась. І знову норм пішов. І тут з цієї сторони теж так, але тут трошки менше. Плюс чомусь ось видно, ступенечка образувалась. Я не знаю, чи ця дошка зменшилась, але тут все нормально, тут на місці склейки. Або ця, ну, я не розумію, в чому прикол, от ступенька на торці. В міліметр. І тут у нас по цим, а ось ще одне місце теж будемо його перероблювати. І також невеличкий перепад з'явився. Тоже в міліметр. Коротше, займаємось. Спочатку знімаємо її з каркаса. Про каркас я окремо розкажу. Які моменти, якщо ви робите такий loft country стіл, які моменти треба враховувати. Про це трошки пізніше. Знімаємо. Зразу поставимо олівчиком метки, щоб потім довго не шукати отвори. Ну все, до бою. До речі, по вазі важче, ніж ці двері. Я їх нещодавно ставив, тягав туди-сюди, то вони будуть полегше. До речі, дивились відео за ці двері? Подивіться. Оригінальна реставрація міжкімнатних дверей. Що спочатку будемо робити? Спочатку приберемо ці перепади невеличкі. До речі, з цієї сторони я її не вскривав нічим маслом, нічим, кору тут залишив спеціально. Ну, ви бачили, якщо потім детально покажу, я її залишив кору на бокових частинах. Товщина столешні 35, вінти 30, будемо ставити 32, звісно, трохи опасно. Але... Зазори приберемо таким чином. Хоча, в принципі, вони там під столом, у нас під столом ніхто не лазить.
Але ж. Так, це зробили. Потім, ну, ще шліфанемо, як для пущої красоти. От, і переходимо до ступеньки, поки зробимо невеличкий перекур. Задимимо люльку. Курить плохо, а то умреш. Так. Да. Тут ти права. Тут ти права, маленька. Ну все, зустрінемось. Далі будемо підбирати, вставляти. Такі у мене залишились після розпускання на плашки тих дубових дров, да, що ми робили двері. От, залишились такі стерців від 0,5 мм до там 2-3 мм. Ну все, позаповнювали, зараз шліфуємо, але без шпакльовки ніяк. Справа зроблено. Стіл. Стіл реставрований. Трошки є моментики такі, які я виправив, але не було часу в зв'язку з тим, що треба було вже його срочно ставити, бо родина приїхала. Ось. Такі ось, я б ще, звісно, деньок один з ним попрацював би, але нема щілин, їжа не провалюється, все чотенько, маслом вскрито два рази, з перешліфовкою 240-320 зерно, то й таке, то й во.